Акварель чи акрил? На чому вчитися реалістичному малюванню? Сьогодні підняла таку тему зі студенткою. Я пропоную акрил для новачків, але вважаю, що якщо людина має хоча б невеличкий досвід роботи з акварелью, хоча б просто розуміє, як це виглядає нашарування акварелі, як змішати базові кольори, то можна сміливо навчатися на акварелі. Буде невеличка різниця в підході. Річ у тім, що дійсно акрилом можна виправляти будь-які помилки і буквально навіть рухати об'єкт. Як типу полотно, тому що він своїм наступним шаром перекриває попередні шари. Акварель такого не дозволяє, але ми фіксуємо об'єкти на етапі побудови, коли ми малюємо олівцем. Тобто об'єкт, розмір, контур фіксуються олівцем і, в принципі, не передбачається, що ви в акварелі будете щось там рухати. Помилки кольору і тону нівелюються тим, що на акварелі ми працюємо від світлого до темного тону. Якщо ви не робили яких невеличких помарочок на світлих тонах буквально на воді, то наступними шарами ви дуже легко це виправите. Акварель навіть можна помити. І в навчальному малюванні це допускається, це не суперклас. Вона змінить свою поверхню, оцей папір, він змінить свою фактуру. Але робота може бути продовжена і все буде норм. В принципі, що в акварелі, що в акрилі, бажано не допускати помилок. І я, наприклад, вибудовую навчальний процес таким чином, щоб кожен наступний крок, кожен наступний шар робив роботу тільки кращою, точнішою і ще більш красивою, щоб ми не допускали навіть того, щоб зробити помилку і не думали про те, щоб її якось потім виправляти. Коротше кажучи, залежно від матеріалу змінюється трошки технічна сторона малювання, цей підхід до того, де ви ці ймовірні помилки будете ловити, на якому етапі ви їх будете ловити. Але в принципі різниці нема, будь-який матеріал Welcome дозволяє вам реалістично малювати.